нова Україна – це так само, як і новий світ. А новий світ – це четверта індустріальна революція, де в першу чергу є саме основне – не соціалізм, не капіталізм, а талантизм. Від слова «талант». Талант – це мозок. Талант – це ідеї. Талант – це те, що може зробити аграрний сектор набагато сильнішим. Талант – це те, що може допомогти нам як уряду провести повністю реформу системи охорони здоров'я. Я на цьому окремо зупинюсь. Талант – це те, що сьогодні уже 35 мільйонів, здається, Світовий банк сказав, open online courses, де 35 мільйонів студентів навчаються в зовсім іншому форматі, ніж ми ще з вами. Ну, принаймні, я навчався. Це тоді, коли ти не сидиш, переписуєш нотатки від лектора, який, м'яко кажучи, сам не знає, яку лекцію читати. А коли ти навчаєшся в дистанційному форматі, і коли ти отримуєш новий тип і нову якість знань. Талант – це те, що дасть можливість нам побороти основні захворювання у світі через біо- і нанотехнології. Талант – це те, що дасть можливість нам забезпечити безпеку для громадян України і для тих поліцейських, які отут зараз на вулиці стоять, молодих поліцейських. Він не тільки з пістолетом повинен захищати, а йому треба створити умови для того, щоб він знав, що цей сектор є безпечний, цей сектор є небезпечний, а цей громадянин чи ця група повинна бути під особливим контролем. А на цій вулиці знаходиться дитячий заклад чи школа, і тут треба особливу увагу. Талант – це те, що повинно створити нову Україну. Талант – це те, що зробить, в тому числі, і український політичний клас новий. Він буде рухатись, він буде зовсім інший, ніж зараз. Зараз світ і політика є дуже-дуже консервативна. І проходить певний етап як переосмислення, так і змін. Реальних змін, от побачите. Це не будуть класичні політики, які виходять, говорять якісь спічі. Це повинні бути люди, які вміють приймати рішення швидко і оперативно на підставі тих баз даних, на підставі тієї аналітики, на підставі тих систем, які створюєте ви. Тобто я думаю, що нова Україна і новий світ в основі своїй лежать в першу чергу на інтелекті і на таланті. Оцей четверта, так звана, це четверта індустріальна революція. Що вона передбачає? Вона не від слова індустрія, як в класичному розумінні слова. Вона від слова робити кроки вперед. І хто повинен робити ці кроки? Не просто уряд. Тому що уряд сам по собі так само є доволі консервативною політичною структурою. Його треба міняти. А міняти яким чином? Тільки через партнерство приватного сектору, і я тут окремо хочу подякувати Western NIS, non-profit organizations і громадянське суспільство, і уряд. Оця конвергенція, злиття цих трьох елементів дає можливість будувати нову країну. Нова країна, де уряд відповідальний і прозорий. Що означає прозорий уряд? Це те, про що ви зараз щойно Денис говорив. Скільки ми зібрали податків і куди ми їх потратили? Яка система реформування охорони здоров'я і сьогодні, і яка вона буде завтра? Як отримати будь-який державний послуг і державний сервіс? Ну, хто міг ще 10 років тому подумати, що уряд розкриє всі бази даних? Ми, до речі, порозкривали, ви знаєте, максимальну кількість баз даних. Розпочинаючи з того, що зараз можна отримати інформацію про нерухомість кожного, в тому числі і тут сидячого, і закінчуючи автомобілями, будь-якою власністю, плюс ми почали реальні онлайн-сервіси. Онлайн-сервіси для громадян країни. Міністерство юстиції зробило дуже серйозні кроки вперед в тому, щоб не стояти в чергах, не реєструвати свої підприємства доволі тривалий час, не чекати довідок, не чекати реєстрації сертифікатів, просто зайти, заплатити декілька десятків або сот гривень і швидко, без черги і основне, без корупції, отримати цю послугу від держави. Тому я бачу нову країну, яка сидить отут. І ця країна має всі шанси стати лідером в Європі. Тому що ми маємо найважливіший потенціал – інтелект.
Якщо 10 років тому всі думали, що найважливіший потенціал – це газ чи нафта, подивіться на ціни і спитайте у росіян. Якщо весь світ раніше думав, що основний капітал – це безпосередньо капітал грошовий, це капітал в будові, в заводах, тобто ті assets, да, які продукують якийсь кінцевий продукт, то зараз я вважаю, що тільки сильний мозок, тільки сильний талант і розум здатний розвивати все інше. Світ змінився. І в цьому світі кожен з вас, той, який має ідеї, має розум, має талант і має бажання, він є основним драйвером змін в світі. Тому я хочу вас всіх, вас не треба закликати, тому що ви зробили самі себе. Якщо кожен буде робити сам себе, то ми зробимо разом країну. Нема на кого чекати. Думати про те, що хтось прийде і щось поміняє. Ви ж не чекаєте, правда? Ви самі робите. І якщо ми будемо разом рухатися саме так, я можу це зробити, я хочу це зробити, я маю розум, я маю освіту. Якщо я її не маю, то я через open online course її отримаю. І я докажу всім, що я самий найкращий айтішник. Я докажу всім, що мій стартап самий ефективний. Я доведу всім, що те, що я роблю, важливо для мене, для країни і для світу. Тому що я хочу бути лідером. От тоді Україна буде лідером, і вона буде лідером. Дякую за вашу наснагу і роботу.